Ми приїхали в Київ. Ми їздили тоді, це все за свої власні кошти, кожен своїм прапором їхав. От, бо нам сказали, що з прапорами стояти на цей. Приїхали на музейний 8, вийшов Михайло Горінь до нас. І, ну, привітав, поговорили. Він каже: хлопці, тут, якщо в кого є така можливість, ви поїхати, там проміжок був між Житомирською і Київською областю, треба було перекрити 10 кілометр, може два, не було людей. Такий ліс, кругом такий лопатий сніг, падає мороз, машини йдуть, ми стоїмо з прапорами, нам всі сигналять. Ну, це ж вперше було, знаєте, це було щось таке, ну, якесь надихання. Приїхали, вернулися назад в Київ і приїхали на Софіївську площадь, і там, ну, це вперше, це таке, я не можу передати, як воно було, таке натхнення. Як почали люди йти так з вулиць, сходитися, і всі йдуть з прапорами. Делегації, знаєте, такі, особливо Західної України, там автобуси поприїжджали, так вони прям колонами такими, знаєте. І весь Майдан був у прапорах. Ну, я не знаю, ну, може, 10, 20, 30 тисяч, там дуже багато було народу. Приїхав додому і татові кажу. Вони, ну, в кінці, коли закінчив Левко Лук'яненко і сказав «Слава Україні», то це ж тоді вже ж крикнули на Майдані, перший раз було це гасло. Героям слава. От, я приїхав, татові кажу, оце вже цей раз, мабуть, ми виберемо Україну.